Друзі, привіт! З вами Анастасія Мигун, і я запрошую сьогодні вас у подорож світом електричних явищ. Якщо, наприклад, потерти пластмасовий гребінець у вовну або хутро кота, наш гребінець зможе притягувати до себе щось легеньке, наприклад, клаптики паперу, не торкаючись їх. Деякі тіла, які притягуються або не відштовхуються без зовнішнього впливу, можуть почати взаємодіяти внаслідок натирання іншими тілами. Притягання або відштовхування тіл після натирання ми будемо розуміти як електричну взаємодію. Деякі тіла після натирання можуть не притягуватися, а відштовхуватися. Наприклад, під час натирання тіло набуває такої властивості, яку ми будемо називати електричним зарядом. Але натирання не є єдиним можливим способом набуття тілом електричного заряду. Про інші способи ми поговоримо пізніше. Притягання або відштовхування між тілами, що мають електричний заряд, називають електростатичною взаємодією. Електричний заряд фізична величина, яка характеризує здатність тіл брати участь в електричних взаємодіях. У слові електростатична частка статичний означає те, що заряд не переміщується, а залишається на тілі. Наприклад, бурштинова паличка може набувати електричного заряду при натиранні вовною. Іншими прикладами матеріалів, які набувають електричного заряду при траті, є скло при натиранні шовком та ебоніт при натиранні хутром. Насправді, про електризацію тіл знали ще давні греки, які описували цей процес притягання пір'я, сухих листочків та пуху до шматочка бурштину. До речі, бурштин у перекладі з давньогрецької це електрон. Всі тіла, які набувають електричного заряду, притягуються або відштовхуються. Виникає два типи зарядів. Тіла, які мають однаковий тип заряду, відштовхуються, а тіла, що мають різний тип заряду, притягуються. В цьому легко переконатися, провівши досліди. Якщо наелектризувати дві пластмасові або ебонітові палички обвовно і піднести одна до одної, то вони будуть відштовхуватися. Природно склалося, що заряд, який набуває пластик або ебоніт, будемо називати негативним або від'ємним і позначати знаком мінус. До речі, ебоніт – це природна смола, яка дуже гарно електризується. Так само будуть відштовхуватися одна від одної на електризованій у папір дві скляні палички. При натиранні шовком або папером скляної палички вона набуває позитивного заряду, який позначається знаком плюс. Одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменно заряджені тіла притягуються. Окрім терця, незаряджене тіло можна зарядити, доторкнувшись до нього зарядженим тілом. В такому випадку частина заряду переходить на незаряджене тіло. Це буде заряд того ж самого знаку. Чому притягуються клаптики паперу, не маючи зарядів? В незарядженому тілі існують як позитивно, так і негативно заряджені частинки. Ви вже знаєте, що атоми та молекули будь-якої речовини містять в собі як негативно, так і позитивно заряджені частинки. Наприклад, електрони це негативно заряджені частинки, а ядра позитивно заряджені частинки. Якщо до незарядженого тіла ми піднесемо заряджене, то заряджені частинки протилежного знаку наближатимуться до піднесеного зарядженого тіла. Проведімо дослід. Підвісимо на тонкій ниці легку металеву гільзу та піднесемо до неї незаряджену ебонітову паличку. Гільза не реагує на приближення палички. Наелектризуємо паличку тертям об вовну. Гільза почала притягуватися до палички. Доторкнемося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Проведімо ж такі досліди, але і скляною паличкою потертою об шовк. Тобто, уже зарядженою позитивно. В початковий момент гільза не має заряду та притягується до палички. Виторкнімося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Тобто, взаємодія така ж, як і з негативно зарядженою паличкою. Як це пояснити? Підії електричного поля, позитивно зарядженої палички, електрони в металевій гільзі. Починають рухатися та зміщуватися ближче до неї. Ця сторона гільзи стає негативно зарядженою. На іншій стороні гільзи утворюється нестача електронів, і вона отримує позитивний заряд. Заряди різних знаків притягуються, тому і гільза притягується до палички. При контакті з кляною паличкою частина електронів проходить до неї із металу. Загальний заряд гільзи стає позитивним, і вона відштовхується від палички. Описане явище називається електризацією через вплив. Якщо в деякій точці простору закріпити заряджене тіло, і в будь-яку іншу точку простору внести інше заряджене тіло, то вони починають взаємодіяти, притягуватися або відштовхуватися. Навколо будь-якого зарядженого тіла виникає електростатичне поле. Це поле і буде визначати, з якою силою буде взаємодіяти дане заряджене тіло з іншими тілами, що створюють це поле. Отже, сьогодні на уроці ми відкрили ще одну таємницю стосовно нашої дивовижної та неповторної природи. Нам багато чого ще потрібно дізнатися про науковий світ. Тому крокуємо, впевнено, далі, підкорюючи нові наукові вершини. До зустрічі!